484-й день триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тисячі загиблих цивільних, мільйони біженців і ще кілька мільйонів тих, кого війна залишила без житла. Зруйновані цілі міста, а кількість пошкоджених критично важливих об'єктів налічує сотні тисяч. Що накоїв руський мір, гарно демонструє наступна статистика. За час війни в Україні пошкоджено майже 20 тисяч багатоповерхівок і понад 145 тисяч приватних садиб. До ліквідованих ворогом центрів ухвалення рішень потрапили також більше ніж 1000 дитячих садочків, близько 1800 шкіл і понад 1300 медзакладів. В руїнах також 1224 промислових підприємства. Суму збитків підрахував Світовий банк. За даними фінансистів, вона сягає 290 мільярдів доларів. Втім, ця цифра ще не охоплює руйнування на тимчасово окупованих територіях, а відтак була би значно більшою. Як і за який кошт відновлювати країну, вирішували цими днями в Лондоні провідні західні та українські політики, а також впливові фінансисти. Загалом на міжнародну конференцію з відбудови України приїхали представники з понад 60 країн. Серед учасників, зокрема, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та держсекретар США Ентоні Блінкен. Які були дискусії. Що за заяви звучали і чи вагомі кейси повзли додому у Київ наші посадовці, знає Світлана Чернецька. Британський прем'єр Сунак, міністр закордонних справ Франції, Німеччини, держсекретар США та ще десятки топ-чиновників, бізнес-лідерів і представників найбільших фінансових установ світу. Це найбільша конференція, яку цього року приймають у Лондоні, і вона цілком і повністю присвячена Україні. Цього року акцент зробили на тому, як заохотити приватний бізнес інвестувати в Україну, адже через війну західні компанії не хочуть ризикувати. Немає кращого місця для оголошення про запуск нового проєкту Лондонської конференції страхування воєнних ризиків. Це великий крок вперед, щоб допомогти страхувальникам підтримувати інвестиції в Україну, який забере одну із найбільших перешкод і дасть інвесторам впевненість, яку вони потребують для роботи. Всім, що ми робимо тут, ми хочемо донести, що наша підтримка на полі бою та поза ним не припиниться і що неймовірний український дух переможе. До ініціативи з відновлення України вже долучилися 400 бізнесів з 38 країн світу. Київська делегація підготувала проєкти та програми, в яких чекає приватних інвестицій. Це насамперед відбудова енергетичних об'єктів, інфраструктури та житла. Наші міністри переконували підприємців, що завдяки реформам працювати в Україні стане не лише простіше, але й безпечніше. Зараз є це час. Це найголовніший виклик, тому що там війна продовжується, життя теж продовжується. Якщо ми хочемо повернути життя на деокупованих територіях, взагалі повернути економічну активність на нашу країну, нам потрібно працювати зараз. Я думаю, що у нас була досить відверта розмова протягом першої, другої, третьої панелі сьогодні з нашими іноземними партнерами. Ми пояснили, які в нас зараз пріоритети і виклики, що, наприклад, такі речі, як там підрив Каховської дамби, ми повинні відповідати на ці виклики протягом днів, тижнів, але точно не місяців і років. І Київ зібрав доволі потужний фінансовий пакет допомоги. Точну суму ще рахують, але додаткові мільйони доларів на термінові запити виділяє Франція, Німеччина, Велика Британія та США. Світовий банк надає майже 2 мільярди на зарплати та пенсії. Ну і наймасштабніший проєкт фінансової підтримки оголосив Євросоюз. Це 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Ми хочемо відповідати українським реформам, європейськими інвестиціями. Кожен крок, який Україна робить назустріч нам, Євросоюз має робити крок назустріч Україні. Європейська комісія запропонувала створити новий об'єкт для України в рамках європейського бюджету, який забезпечить постійну фінансову підтримку до 2027 року. Ці гроші перекриють дефіцит бюджету і нададуть передбачуваності, адже будуть надходити стабільно. А ще Єврокомісія обіцяє вже цього літа запропонувати механізм вилучення російських грошей. Мова йде про 500 мільярдів доларів, які заморожені на закордонних рахунках Москви. І вони повністю перекривають збитки України від війни, які нарахували до підриву Каховської греблі. Проте, чи побачить Україна російські гроші до кінця цього року? Яких ще реформ чекає від нас Євросоюз? Та який прогрес України на шляху до ЄС? Я розпитала президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляйн у ексклюзивному інтерв'ю. Дивіться далі.
Пані президентко, дякую за ваш час. Почнімо з того, чому для вас було важливо бути присутньою на цій конференції у Лондоні і чим вона відрізняється від багатьох інших подій, які зосереджуються на українських питаннях. Це дуже важлива конференція з реконструкції України, бо вона залучає приватний сектор. Дуже багато великих компаній тут, щоб підтримати Україну. А для Європейської комісії це дуже важливо, бо ми оголосили, що в наступні роки до 2027-го ми пропонуємо країнам-членам ЄС скинутися і назбирати 50 мільярдів євро для України. Chip in with 50 billion euros for Ukraine. Щодо цього фінансового пакету, який ви оголосили, чим він відрізняється від попередніх і як буде виконуватися, коли Україна може очікувати перший транш? Ми вже надали 18 мільярдів на цей 2023 рік. І ми побачили, що ці гроші сильно допомогли Україні, бо забезпечили передбачуваність, постійну підтримку бюджету. І це також стало стимулом для інших донорів. А ці 50 мільярдів будуть на додачу до цих 18 і на наступні роки до 2027-го. І це пряма підтримка бюджету, яка є необхідною для забезпечення роботи країни і також на необхідні ремонти. Але оскільки ми не знаємо, як буде розгортатися війна, як змінюватиметься ситуація на місцях, ми надаємо гнучкість цим грошам, щоб вони йшли куди необхідно в даний момент, на реконструкцію, зокрема. Отже, є різниця, як ви збираєте гроші. Частина йде просто з європейського бюджету, частина з інвестицій. Розкажіть детальніше про це. Так, частина – це гранти. Якщо точніше, третина – це допомога з бюджету ЄС. Дві третини – це позики, які ми вже і раніше надавали. Звичайно, ми також покрили відсоткові ставки. А потім ми плануємо використовувати заморожені активи Росії. Щодо цього, ми підготуємо легальні пропозиції ще до літньої відпустки. То невже нарешті ми побачимо усі ці російські гроші, які висять замороженими вже понад рік? Їх вилучать і віддадуть Україні? Ми вважаємо, що мусимо це зробити, бо злочинець мусить бути притягнутий до відповідальності. Це зовсім непроста робота, тому ми ще над цим працюємо. І потім справа за політичною ареною – обговорити пропозиції та погодити їх. Отже, ми говоримо про російські державні активи, які заморожені по світові, чи лише про кошти олігархів? Так, і ті, і ті. Усі заморожені активи, але нам ще потрібно вияснити усі подробиці. А як щодо звітності? Як ви будете контролювати витрачання цих грошей? І чи є вже механізми, які працюють? Так, у січні ми побудували донорську платформу, де всі донори координують свої інвестиції, і вона поєднана з реформами. Добрі новини, що оскільки триває процес прийняття України до Євросоюзу, то реформи вже проводяться, і вони прекрасно відповідають цим цілям. Зокрема, виправлення судової системи, антикорупція, свобода преси – це лише кілька для прикладу. Реформи необхідні для довіри та впевненості інвесторів, бо інвестиції необхідні для ремонтів та відбудови. Так, ви сказали у своєму виступі, що Україна стане членом ЄС, але ми бачимо, що Київ поки що виконав лише 2 із 4 умов вступу. Отже, які найнеобхідніші кроки, які має зробити Україна, які пришвидшать вступ до ЄС? Із 7 умов Україна вже закінчила виконання 2. Це дуже добре. А щодо інших 5 умов, то там теж прогрес дуже гарний. Отже, Україна важко працює. І я вірю, що якщо така швидкість залишиться, то всі умови будуть виконані до жовтня, коли ми видамо важливий письмовий звіт. Що мусить бути зроблено в плані реформ? Чи, може, ми вимагаємо надто багато? Отже, все-таки країна перебуває у стані війни. Це те, що найбільше вражає, що попри війну Україна продовжує реформи з великою рішучістю та стійкістю. А швидкість приєднання залежить від самої країни. Україна хоче бути швидкою і показує, що вона дійсно цього заслуговує, бо показує результат.
Давайте поговоримо про 11-й пакет санкцій проти Росії. Ми знаємо, що ще залишається кілька питань, які досі не узгоджені. Які найважчі питання? 11-й пакет санкцій вже майже готовий. Є ще певні технічні питання, які потрібно вирішити. Але я впевнена, що його завершення – це питання кількох днів. І на закінчення цього інтерв'ю, що ви можете сказати тим, хто вважає, що в кінці кінців Заходу набридне війна в Україні, і вся допомога, і вся єдність закінчиться? Ми захоплюємося сміливістю та мужністю України. Це нас надихає. І Україна може покладатися на нас, на те, що ми будемо підтримувати її стільки, скільки це буде необхідно. Дякую за інтерв'ю, пані президентко.